Ну, тут уже заделали. Окно вылетело, и оно полностью даже крепление все ушло. Ну, это я собрала там вот это. Осколки спас. Около 12 часов ночи услышала жужжание и успела, только в коридор выскочила, сразу сильный взрыв был. Посыпались все окна, начался пожар, машины взрывались. Я думала, в дом попала. Ну, такой был взрыв, грохот сильный, что как будто в дом попала. Пришли сразу, померили, вот начинают уже, ну, заделали фанеркой. Не будем мерзнуть. Чоловік великий Константин Іванович воював і Донецька область, під Бахмутом був, приймав участь у бойових діях. Смертельне ранення отримав Запорізька область, Солонова Прокопівка, захищає нашу родину. Аж там є дачі знизу. Вода холодна, вроді. Ми провели відповідну роботу і з'ясували, що в нас пошкоджена трубопровод холодного постачання. Ви бачите, зараз проводиться робота нашими комунальними службами по усуненню. На час проведення тих робіт буде виставлена питна вода для того, щоб мешканці не відчували якихось незручностей. І як тільки вони будуть закінчені, ми встановимо десь все в належному стані. Пошкоджено було близько 10 будинків, приблизно 100-120 вікон було вибито внаслідок попадання шахеду в ділянку дороги. На зараз ведуться роботи по закриттю контурів. Закрито вже близько 90%. Потрібно ще близько декілька годин, щоб всі роботи були завершені. До кінця дня все буде завершено.